Про перебіг наступальних дій Сил оборони України та ситуацію на передовій розпитаємо у речника Генерального штабу Збройних сил України Андрія Ковальова. Пане Андрію, вітаємо вас в прямому ефірі. Розкажіть, на яких напрямках нині українські воїни ведуть наступ? Доброго ранку, Віро! Слава Україні! Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках, закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. На напрямках Мала Токмачка, Вербове, Новоданилівка, Роботине мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. В районі населеного пункту Курдюмівка тривають бої. Окупанти чинять потужний опір, застосовують резерви, зазнають значних втрат. Ворог здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі північніше Приютне. Продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, застосовує резерви. Сили оборони України також продовжують стримувати наступ російських військ на Куп'янському та Лиманському напрямках. Минулої доби відбулось 30 бойових зіткнень. Також минулої доби російські окупанти завдали чергового масованого ракетно-авіаційного удару по території України, застосувавши 16 крилатих ракет морського базування «Калібр», 8 крилатих ракет «Х-22», 6 крилатих ракет «Онікс», 1 керовану авіаційну ракету «Х-59» та 32 ударних БПЛА типу «Шахет» 136-131. За результатами бойової роботи повітряної оборони, повітряних сил та ППО інших складових Сил оборони України знищено 13 крилатих ракет «Калібр», 1 керовану авіаційну ракету «Х-59» та 23 ударних БПЛА «Шахет» 136-131. Крім того, ворог завдав 78 авіаційних ударів та здійснив 69 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Пане Андрію, щоранку українці з нетерпінням чекають вашого повідомлення про кількість знищених окупантів. Тож скільки загарбників знищили українські воїни? Віро, минулої доби українські воїни знищили 530 російських окупантів, спалили 6 російських танків, 6 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби протиповітряної оборони ворога, збили 33 БПЛА оперативно-тактичного рівня, 14 крилатих ракет, також знищили 29 автомобілів та 2 одиниці спеціальної техніки ворога. Підрозділи Сил оборони України також уразили 4 райони зосередження особового складу та військової техніки противника, станцію радіоелектронної боротьби. Пане Андрію, а яка ситуація нині на окупованих територіях? Про що можете розповісти нам? Віро, зокрема, на тимчасово окупованій території України у Донецькій та Луганській областях російські окупанти намагаються, так би мовити, інтегрувати підрозділи та особовий склад співробітників свого так званого Міністерства внутрішніх справ терористичних організацій ДНР та ЛНР з Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації. Зокрема, завершено переатестацію співробітників головних та центральних управлінь загальною чисельністю до 500 осіб. Тих, хто відмовляється проходити службу у складі Міністерства внутрішніх справ Російської Федерації, переводять до зведених штурмових батальйонів і змушують воювати проти України в зоні бойових дій. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні! Героям слава! Речник Генерального штабу Збройних Сил України Андрій Ковальов був наживо з нами в ефірі.